Вітаю! Розповідь про Харківський центр пошуків українського архітектурного стиля буде неповна без двох значних постатей – архітекторів Сергія Тимошенка і Євгена Сердюка. І саме їм, цим значним архітекторам, присвячена наша сьогоднішня серія. Перший наш сьогоднішній герой – архітектор Євген Сердюк. Ми вам про нього вже розповідали в нашій серії про історію Полтавського губернського земства, тому що перша реалізація ідей українського архітектурного модерну – це школа імені Івана Котляревського за авторством, проєктом Євгена Сердюка у Полтаві. Цей проєкт був реалізований. Він був випускником Ризького політехнічного інституту, починав працювати саме у Полтаві і виступав в багаточисленних статтях, публікаціях з приводу українського, пошуках українського народного архітектурного стиля. Мабуть, на його погляди мав вплив Василь Кричевський, тому що саме в той час, коли починав свою творчу діяльність Євген Сердюк у Полтаві, Василь Кричевський був у Полтаві і спостерігав за тим, як будується споруда Полтавського губернського земства. У 1907 році Євген Сердюк переїжджає з Полтави до Харкова і починається його славетний харківський період. У 1907 році Євген Сердюк приїжджає з Полтави до Харкова. Він починає викладати у Харківському технологічному інституті, сучасному політехнічному інституті. Активно друкується у харківських часописах з питань українського архітектурного стилю. Взагалі він один з головних теоретиків архітектурного стилю, тому що його бачення, те, як буде виглядати споруди у національному українському стилі, вони інші, ніж, наприклад, у його товариша, колеги та, можна сказати, навіть вчителя Василя Кричевського. У 1909 році разом з архітектором Здіславом Харманським, його колегою по роботі в міської управі та у технологічному викладанні у технологічному інституті, він починає працювати над проєктуванням Харківської сільськогосподарської станції, дослідницької станції. Зараз це інститут академіка Юр'єва. Ось цей будинок, навіть є тут меморіальна дошка, що тут мешкав академік Юр'єв. І цей проєкт створення цієї станції, він тривав декілька років. Треба сказати, що, мабуть, харизма та вплив Сердюка на Харманського був значним, тому що Здіслав Харманський, відомий харківський архітектор, до того часу будував в різних стилях, історичних стилях, в стилі модерн, але, мабуть, ідеї Сердюка були настільки харизматичні, що він вирішив все ж таки приєднатися до цього напрямку українського архітектурного стилю. Архітектори спроєктували низку споруд тут селекційної станції, це головна будівля, будинки для співробітників, господарські споруди, але всі ці споруди мають характерні риси підходу Євгена Сердюка до питань українського архітектурного стилю. Чому він відрізняється, наприклад, від Константина Жукова або Василя Кричевського? В чому? Споруди Кричевського та Жукова, їх будинки, вони багато оздоблені декором, вони орнаментально, керамічно оформлені їх фасади, і взагалі це такі поліхромні споруди. Сердюк, на мій погляд, був більш прибічником раціоналістичного підходу, тому що в його баченні, як має виглядати український національний стиль архітектурі, це відображення принципу, що проєктується будівля зсередини назовні. Тобто, коли зовнішній вигляд споруди, його фасади є відображенням того, як побудований внутрішній простір. Дуже такий раціоналістичний та конструктивний підхід. І взагалі декор зайвий з точки зору Сердюка, а якщо він є дуже-дуже незначний і є частиною конструктивних принципів, скажімо, ці фасади, вони виглядають з рідної цегли, і весь декор, який тут використовується, це принципи використання цегли як в якості декору. Але головне – це силует, дуже виразний силует, який підкреслюється цією на куті, на розі будинку
башти, такої дуже виразної, дуже характерних рисах української дерев'яної архітектури, яке завершується такою формою даху, і він такий оздоблений такою ромбовідною плиткою двох кольорів. Колись це були кольори сірий та коричневий. Декору не дуже багато, але силует такий, що виглядає це дуже як романтична така будівля і асоціюється з традицією українського народного дерев'яного будівництва. Форма даху, форма взагалі силуету цієї споруди така, що воно ніколи не забудеться, і це є репрезентацією підходу Євгена Сердюка до проєктування в українському народному стилі. Часто і густо, коли справа йде про архітектурний стиль, і фахівці, і нефахівці чекають, що їм ткнуть пальцем і скажуть, це готіка, чи це бароко, чи це рококо, чи це український архітектурний стиль, через якісь дуже характерні риси та приклади у елементах та деталях. Підхід Сердюка, він більш складний, тому що це не окремі деталі, це загальне бачення романтичних цих засад національної архітектури і відчуття її більшою мірою, ніж конкретні якісь форми. Але і форми так само є, а взагалі, це те, що як він майстерно перевів, як мені здається, дерев'яну народну українську архітектуру, от на цій вежі це дуже гарно можна побачити, на колонах її тримають, цю вежу, як він переніс дерево у цеглу, як складені ці колони, які звужуються доверху, як такі форми капітелій, верхньої частини цих колон складені, нібито вони дійсно різьблені, як цегла укладена так, що вона створює такі декоративний геометричний різьблений орнамент, як оформлення огорожі цього балкону створено. Взагалі кожен елемент – це таке відчуття народної дерев'яної архітектури та різьблення, яке перенесено в інший матеріал і зроблене це майстерно. Тому це головна така візитівка підходу до українського архітектурного стилю Євгена Сердюка. Але таких прикладів тут на фасадах і всередині, які використані, численна кількість, і ми їх хочемо вам так само показати. Якщо подивитися взагалі на весь фасад будівлі, то можна побачити, що хоч він і як би то позбавлений декору, але декор існує. Декор виконаний в цеглі, і це поясок, який йде по першому поверсі, і це оформлення оконних отворів, і саме форми вікон та дверей з характерним шестикутним профілем. І декор з цегли, який копіює геометричний український народний дерев'яний орнамент. Це, наприклад, і різьблення на дверях входу, виконано в традиційному українському народному стилі. І зайдемо всередину. Дуже цікаво виглядає огорожа сходинок, тому що цей оригінальний мотив, рослинний мотив, він дуже доречний тут у селекційній станції. А сходинки на другий поверх, вони вже виконані в дереві. Якби мене спитали, в чому головний принцип роботи Євгена Сердюка, я би сказав, що це гармонія і органічність. Тому що ці споруди селекційної станції, вони знаходяться не в щільній забудові міста, а як би то на галявині лісу. І вони дуже природньо взаємодіють з оточенням дерев, оточенням зелені. І дійсно воно виглядає, як то щось проросло з землі. Тут хочеться не дуже довго пояснювати, в чому ті чи інші особливості архітектури модерну, українського модерну, а скоріше помовчати і придивитися до цих всіх споруд, і до цієї зелені, до цих дерев, і відчути красу української природи. Майже одночасно з будівництвом Харківської селекційної станції Євген Сердюк побудував цю дослідницьку селекційну станцію, Носівську дослідницьку станцію на Чернігівщині, біля Нежина. І в цьому проєкті він добавив від себе ще таких декоративних елементів. Кахлі на фасаді, оці такі шахи, глазуровані кахлі зеленого кольору. І взагалі він виглядає більш казково, ніж харківський проєкт. І виглядає як така фортеця невеличка на галявині в оточенні дерев. Крім цієї будівлі, головної будівлі,
будівлі селекційної станції ще 2 будиночки він побудував для співробітників станції, дерев'яні. Один з них зовсім згорів під час Другої світової війни, другий дуже сильно змінилася форма його даху, але його зовнішній вигляд, його фасад є такою піснею радісті, співом про те, як радісно може виглядати стиль українського архітектурного модерну. Ви знаєте, думка, яка прийшла, коли ми доїхали до Носівської цієї селекційної станції, побачили не на світлинах, а на власні очі цю будівлю, все ж таки, хоча цей будинок для робітників цієї дослідницької станції, відчувається, що Євген Сердюк за фахом був архітектор, що проєктував для залізниці. Відчувається в зовнішньому вигляді, в побудові цього житлового будинку, якесь таке невеличке станційна будівля для залізниці. Іншим героєм нашого сьогоднішнього випуска є Сергій Тимошенко, мабуть, головний архітектор українського архітектурного модерну. Він закінчив в Петербурзі інститут громадських інженерів, але ще під час навчання в Петербурзі він був активним діячем українського революційного руху. І він, як активний діяч цієї партії, приїхав після закінчення Петербурзького інституту на Україну. Спочатку він працював на Волині, будував різні споруду для залізниці. Після цього він жив у Києві, побудував 2 великі кам'яниці у Києві. А після цього він на запрошення Північно-Донецької залізниці прибуває до Харкова і починає працювати як інженер-залізничник. Він робить дуже швидко кар'єру. Наприклад, ця велика споруда управління Сєвєродонецької залізної дороги на площі Фірбаха. Зараз тут розташований корпус залізничної академії. Вся споруда спроєктована в такому північно-європейському стилі модерну, притаманному для залізничних споруд того часу, європейських споруд того часу. І взагалі вона дуже монументальна, дуже виразна, дуже декоративна. Така архітектура з великої літери. І вона дуже сильно прикрашає цей Майдан Фейербаху зараз. – 12 років Тимошенко працює у Харкові. В нього власне архітектурне бюро. Він виконує численні пропозиції для залізниці, будує вокзали, лінії, дороги, але й прибуткові будинки і особняки. І під цей час він активний діяч українського руху. Він член і один із фундаторів українського гуртка імені Григорія Квітки-Основ'яненка. Після цього він виходить з цього гуртка і формує своє власне відділення архітектури українського літературно-художнього гуртка у Харкові. Навкруги Сергія Тимошенка гуртуються митці, архітектори, діячі культури. І дійсно це така одна із найяскравіших особистостей українського життя в Харкові. А в роботі він приходить до власного архітектурного бачення, власного архітектурного стиля в межах українського архітектурного стиля. Він створює такі романтичні пропозиції своїх будинків, які якби то беруть основу дійсно у народному мистецтві, народної архітектури. Це скоріш романтичний підхід і раціональний підхід, ніж якийсь декоративний. Його особняки, його прибуткові будинки, так само як у Євгена Сердюка, мають дуже виразний силует, монументальність певну. Вони обов'язково мають яку-небудь там вежу, башту, дуже виразний силует даху. Читаються цілісно фасади, і вони так само, як у Сердюка, є продовженням принципів побудови внутрішнього простору. Це можна побачити в різних його роботах і за його виступами, за його публікаціями, за збором матеріалу, який передує власним проектним пропозиціям. Він збирає розкішний архів українського мистецтва і української народної архітектури. Це, в першу чергу, дуже авторитетна особистість, яка привертає для себе увагу не тільки української спільноти, а взагалі культурної спільноти Харкова і не тільки Харкова.
Ще одна робота Сергія Тимошенка – це будинок, прибутковий будинок на Семінарській вулиці 2 в місті Харкові. І мені здається, що ця споруда – це вже стиль, що сформувався. Тому що взагалі композиція, як складені об'єми будівлі, як виглядає фасад, в цьому є вже певна концепція. І, до речі, цей будинок мені дуже нагадує головну будівлю селекційної станції колеги Сергія Тимошенка Євгена Сердюка. Так само тут на куті, на розі будівлі башта. Колись тут була дуже велика башта, але це все зруйновано вже десь у середині 20-го сторіччя. Різоліт головного входу і взагалі те, як складена композиція, говорить про впевнене в собі майстра українського архітектурного модерну. Так само не дуже багато декоровані фасади, але їх декор – це такий природний, конструктивний, раціональний декор цегли. І взагалі ця будівля, вона є якби-то таким гімном раціоналістичного, романтичного підходу до українського архітектурного модерну. І те, як вона розташована, це так само наголос на романтиці всього підходу до українського модерну Сергія Тимошенка. Тому що це початок так званої Харківської Холодної гори. Із вікон, із балконів цієї будівлі відкривається вид на весь Харків. Це така, якби-то, наглядовий майданчик над містом. Ще одна робота Сергія Тимошенка на Полтавському шляху 46, колишня Катеринославська вулиця, це прибутковий будинок Попова. Велика будівля з вежею, з орнаментами на фасаді. Вона взагалі репрезентує стиль Тимошенка, такий декоративний український, відверто український стиль. Але хочеться додати ще одне. Коли ми показували вам будівлі селекційної станції в Харкові роботи Євгена Сердюка, я казав про те, що там на галявині лісу воно дуже природньо виглядає. Тут всередині такого трафіку міського, щільної забудови, весь цей український модерн виглядає чи то контрастно, чи то непритаманне для цієї забудови, тому що дійсно це дуже така жива вулиця міста, і знайти місцевість для того, щоб поки показати, зняти цю будівлю, дуже важко. Але серед інших прибуткових будинків, особняків у місті Харкові, головна споруда, на мій погляд, Сергія Тимошенка – це оцей будинок на вулиці Мироносівській, 44, так званий Дом Бойка, українського підприємця, спонсора і мецената пошуків українського стиля для Сергія Тимошенка. Ця споруда колись була двоповерховою, і все, що було створено для неї, це була квінтесенція ідеї Сергія Тимошенка, українського архітектурного модерна, силует виразний, романтичний зовнішній вигляд, пропорції, відносини, все, що стосовно українського стиля в пошуках Сергія Тимошенка, все було саме тут. Але в неї, у цієї споруди, є одна особливість, важлива особливість, для цього треба зайти всередину. Будинок Бойка був двоповерховий, як ми вже казали, і третій, четвертий поверх були надбудовані вже радянські часи. Вони нещадно зруйнували оригінальний вигляд будівлі. Знищена була і вежа, знищена була і характерна форма даху. Але це ще стосується головної перлини цього будинку, тому що, оскільки Сергій Тимошенко був головою фактично цього гуртка літературно-художнього в місті Харкові, і біля нього гуртувалися всі ці діячі мистецтва, українського мистецтва міста Харкова, так само, як, наприклад, Микола Самокіш, видатний живописець, маляр, митець, а так само розробник українського орнаменту. І ось тоді Тимошенко запропонував Бойку, щоб той замовив у Самокіша розпис парадного, тобто під'їзду цього будинку. І взагалі цей простір, він був створений як така ілюстрація українського народного орнаменту від Миколи Самокіша. Взагалі, це одна із таких найцікавіших споруд взагалі українського мистецтва. І в Харкові про це знає багато людей, але і ви бачите стан, в якому знаходяться ці оригінальні розписи Миколи Самокіша на стінах цього парадного під'їзду.
Вони були зруйновані і часом, і людьми, тому що ця надбудова перебила взагалі весь характер цього малюнку. Крім того, кажуть, що на другому поверсі по колу була квартира самого Бойка, були ще дві картини Васильківського, Сергія Васильківського. Одна це був портрет Шевченка, друга була Слобідська левада. Як це було, як це виглядало, ми вже ніколи не дізнаємося, але реставрація цих розписів – це була б дуже важлива частина. І, може бути, через наш проєкт ми могли б для цього якось докласти якусь увагу глядачів. Хотів би додати ще одне. Те, як воно зараз виглядає, є в ньому і певна символічна цінність, на мій погляд. Тому що якщо представити собі, що ці всі розписи Самокіша, вони виглядали як нові, були відреставровані, що називається, нульовими, стали, від них пішла б оця привабливість патіни часу, тому що в тому вигляді, в якому вони є зараз, є якась така автентичність, автентичність часу, якого вони були створені, може бути набагато раніше. Взагалі вони виглядають подібними розписами, фресками Софії Київської, через саме цю трішечки стертість і зруйнованість. Але це таке полемічне питання, це лише моя думка. Але всіх запрошую подивитися на це уважно, роздивитися ці сходи, ці огорожі, ці квіточки, які квітнуть в домі Бойка, а на першому поверсі якого була саме студія Сергія Тимошенка. Так сталося, що Сергій Тимошенко, як і Євген Сердюк, був якби-то не тільки архітектором, не тільки свідомим українцем, патріотом, але й політиком. Тому під час революції він став одним з таких найяскравіших, активних політичних діячів української революції у 17, 17, 19 роках. Він став комісаром Харківщини у уряді Української Народної Республіки часів Симона Петлюри. Взагалі, цей наказ за номером 3 Симона Петлюри призначав Сергія Тимошенка харківським комісаром. Крім того, він поєднав собі і такі посади, як міністр транспорту, як він займав дипломатичні різні посади. До речі, він був на перемовах між Українською Народною Республікою та військом Донським про розподілення кордонів. Фактично, Сергій Тимошенко був заручником своєї політичної кар'єри, оскільки він був не останнім урядовцем в уряді Української Народної Республіки. До нього мали відношення всі репресії, які були з уряду більшовиків. На початку 19-го року він, як комісар Харківщини, поїхав до Києва просити, благати Вінниченка військової допомоги проти Червоної армії. Допомогу він не отримав, і коли в місто зайшли червоноармійці, він вимушений був поїхати з Харкова до його будинку, точніше Бойка, де знаходилася його майстерня. Приїхали 2 вантажівки, і весь архів Тимошенка був вилучений. Навіть сьогодні ми не знаємо долю жодного паперу цього архіву, який він накопичував 12 років. Подальше життя Тимошенка вже не пов'язано з Харковом. 30 років його життя – це дуже такий довгий шлях. Спочатку це був Київ, потім Західна Україна, Луцьк, Львів, де він так само будував, продовжував і будувати, і викладати, і підтримував цей напрямок українського архітектурного модерну. І нові споруди, які він створював і в Луцьку, і у Львові, і у Чехословаччині, він викладав у академії в Подебрадах під Прагою. Все це пов'язано зі стилем українського архітектурного модерну. Під час війни, як він сам казав, це був найтяжкий період в його житті. Він був розлучений з Україною, чи то зі Східною, чи то з Західною, неважливо. І на Україну він вже не повернеться ніколи. Закінчив свій шлях Сергій Прокопович Тимошенко в 1950 році у Америці, у Пало-Альто, де він так само продовжував і викладати, і проєктувати, і створював численні пропозиції, і не тільки для української громади в Америці. Важко сказати, як би склалася його доля, точніше, не важко сказати, як склалася б його доля, якщо б він залишився у Харкові. Він дійсно, мабуть, був репресований, засуджений, розстріляний. Але для нього, мені здається, як і для Євгена Сердюка, дуже складно було відчувати, що ти розлучений з Україною, з батьківщиною, до якої був весь твій творчий шлях. Ти мав створювати ці споруди у стилі українського архітектурного модерну не в Америці, не в Чехословаччині, а саме тут, саме в Україні, яка була
цим джерелом натхнення для Тимошенка та для Сердюка. На початку ХХ століття в Європі існували різні напрямки у архітектурі модерну. Наприклад, декоративний напрямок, про який ми розповідали в попередніх серіях, коли дійсно для архітектора є задача оформити фактично будівлі декором, орнаментом, квіточками. Але для мене, як для архітектора, ця задача здається трішки простішою, ніж знайти якісь конкретні основи, засади романтичного духу. Тоді, коли ти не можеш кнути пальцями і вказати, ось це воно саме таке через оце, коли його не існує. І ця мета, вона набагато складніше. Знайти основу українського духу, або не українського, а якогось іншого. Знайти основу романтики. І з цією метою справлялися ці два архітектори – Сергій Тимошенко і Євген Сердюк.